За світовими стандартами працює Хмельницька АЕС в питаннях підбору та прийняття на роботу нового персоналу для енергопідприємства. Насамперед, це прозорість та об'єктивність, професіоналізм та відкритість, які демонструє роботодавець із претендентом на ту чи іншу посаду. Це регламентовано і нормативним документом, яким керується атомна електростанція, а саме положенням про порядок комплектування персоналом ВПХС, в якому детально розписано процедуру прийняття на роботу бажаючих. Цього тижня відбулося перше засідання комісії із професійного відбору персоналу, яка поставила за мету ознайомитися з рівнем підготовленості кандидатів, включаючи освіту, професійні знання, навички і вміння, що забезпечують можливість здійснювати встановлені вимоги при виконанні посадових обов'язків. Очолив вище згадану комісію генеральний директор Хмельницької АЕС Андрій Козюра. В її роботі також взяли участь заступник генерального директора з персоналу Богдан Шмигельський, головний інспектор станції Василь Лановенко, заступник головного інженера з експлуатації Євген Носиков, начальник навчально-тренувального центру ХАЕС Василь Слуханський, начальник відділу кадрів Людмила Климчук та керівники служб та цехів, в ряди яких мають влитися майбутні працівники. Така процедура запроваджена вже на всіх атомних станціях України. Для нас це сьогодні буде пілотний проєкт. Я думаю, що все буде добре. Ми перейдемо на конкурентні умови відбору персоналу на роботу. Це на руку не тільки кандидатам, а й ВПХС в цілому. Наразі співбесіду проходили 12 кандидатів на різні посади – від керівних до робочих, у службу охорони праці, турбінний та електричний цехи. А взагалі на Хмельницькій АЕС існує чисельна база даних осіб, які бажають працевлаштуватися на підприємство, сформована за певний відрізок часу. Наразі вона модернізується, тому кількість кандидатів на ті чи інші посади на сьогодні підрахувати складно, адже система під назвою «Банк анкет претендентів» постійно перебуває в процесі оновлення. База даних зараз ще в процесі модернізації, і десятки резюме приходять до нас щодня. Тому від сьогоднішнього дня до моменту виходу репортажу кількість все одно зміниться. Усі резюме розглядаються згідно прописаного в положенні алгоритму дій, який є обов'язковим для всіх бажаючих працювати на атомній електростанції. Наприклад, роботі комісії з професійного відбору персоналу передує низка процедурних кроків, один з яких – співбесіда безпосередньо із керівником підрозділу чи його заступником, в якому планує працювати кандидат на ту чи іншу посаду. Під час неї майбутньому працівнику ставиться низка професійних запитань, які відображаються у спеціальному акті. У цьому ж документі у відсотках оцінюються і відповіді на основні та додаткові запитання. Кандидат має право ознайомитися з результатами співбесіди і, якщо не згідний, опротестувати його перед вищим керівництвом. Власне, на засіданнях вищезгаданої комісії завжди можна розглянути акт опитування і вияснити, чи професійно та грамотно ставилися питання, чи ні. Вся процедура описана у нас на сайті, тому не обов'язково приходити і блокувати роботу відділу кадрів, можна просто написати по електронній адресі. Ну, останнім часом трохи люди почали писати більше. Ми плануємо наразі регулярно такі проводити комісії, будемо їх формувати по напрямкам, відповідно до заступників генерального або головного інженера. Всі комісії очолює генеральний директор. Значить, в склад комісії входять заступник генерального директора по персоналу, начальник відділу кадрів, відділ роботи з персоналом і заступники генерального або головного інженера по напрямку відповідно до тих вакансій, які будуть розглядатися. Для працівників ХАЕС, які переводяться з одного підрозділу в інший, існує дещо інший механізм. Процедура схожа, вона просто трошки спрощена. Воно теж все описано в положенні недавно. Внесені туди зміни. Те, що говорили для працівників ХАЕС. Так, для працівників ХАЕС вона, я ще раз повторюсь, деяка частина професійного відбору вже була пройдена цими людьми при влаштуванні на ХАЕС, тому її можна опустити при переводі з відділу в відділ. На гарантоване працевлаштування на енергопідприємстві можуть розраховувати і студенти, які навчаються за тристоронніми договорами. Ті, хто навчається по договорам тристоронні, ми їх обов'язково повинні взяти на роботу. Але там не сказано, на яку посаду. Рівень їхньої кваліфікації і готовності ми визначимо на комісії і тоді запропонуємо посаду, в якій вони відповідають.